Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні поговоримо про матерію, про принципи і про один з найважливіших, одне з найважливіших прав, мені так здається, для кожної людини після права на життя – це право на майно. Стаття перша першого протоколу до конвенції. З чого починається? Ну, власне, можливо, треба почати з того, що сама по собі стаття 1 протоколу 1 до конвенції не стала частиною конвенції на початку, коли створювався каталог прав конвенції 50-го року, в зв'язку з тим, що не було консенсусу між державами, які ратифікували текст конвенції 50-го року, стосовно того, що ж саме має визначатися поняттям мирного володіння майном. І відповідно, по статті 1 протоколу 1 ми можемо говорити про таку досить складну, з однієї сторони, правову конструкцію, як право мирного володіння майном, яке насправді не співпадає з положеннями національного законодавства і, напевно, навіть положеннями доктрини національного права. Тобто можна говорити про таке поняття, як право кожної фізичної, і тут ще з'являється новела статті 1 протоколу 1 юридичної особи, право мирно володіти своїм майном. І, знову ж таки, таке застереження, як те, що ніхто не може бути позбавленим свого майна інакше, як в інтересах суспільства і на умовах, передбачених законом та загальними принципами міжнародного права, що раніше, в принципі, не відображалося в інших положеннях конвенції, якщо ми будемо говорити про схожі права з такими включеними обмеженнями, як, наприклад, права по 8, 9, 10 та 11 статті. Тобто тут з'являється декілька сегментів. Перший сегмент – це право юридичних осіб мирно володіти майном. В конвенції розглядається таке поняття, як особи, групи осіб та недержавні організації. А тут з'являється поняття юридичної особи. І друге поняття – це обмеження, засновані не тільки на обмеженнях, передбачених національним законом, а й принципами міжнародного права. Тобто досить нові речі, власне, і для конвенції, і в майбутньому вони стали новими і для практики суду. І тут говорити про саму структуру статті 1 протоколу 1, напевно, спершу треба говорити про ті правила, які вона встановлює, і, напевно, треба говорити про саме поняття мирного володіння майном. Давайте в розумінні статті 1 протоколу 1. Так. Що ж таке майно у розумінні конвенції? Ну, власне, я, напевно, би навіть почав би з трьох правил, скоріше, про які можна говорити, тому що із втручання, з концепції втручання в право власності, тому що, мені здається, можна краще зрозуміти, що ж тоді насправді є майном і право мирного володіння майном в розумінні конвенції. Якщо ви погодитеся, то, звісно... Нестандартно, тому що класично починається вивчення з того, що таке право. Право на приватне життя, немає визначення, які елементи. Але тут, будь ласка. Найпростіше, мені здається, все-таки найпростіше почати з трьох правил, стосовно трьох правил, які стосуються втручання. І, напевно, ці три правила, вони викладені, в принципі, і в самому тексті статті 1 протоколу 1, тобто є перше загальне правило, яке відображене в першому параграфі статті 1 протоколу 1, про яке я вже згадував, що кожна фізична або юридична особа має право мирного володіння майном. Друге правило – це правило, яке стосується заборони свавільного позбавлення майна. Тобто друге правило говорить про те, що нікого не може бути позбавлено майна або цього загального права мирного володіння майном за виключенням наявних публічних інтересів. І, знову ж таки, ми вже говорили про ці вимоги, пов'язані із вимогами позбавлення на підставі закону або відповідно до принципів міжнародного права. І третє правило, воно передбачає можливість або таку можливість втручання, як втручання на підставі контролю за, умовно можна сказати, користуванням правом мирного володіння майном або з метою забезпечення сплати податків. Тобто це такі три правила, які випливають із змісту статті 1 протоколу 1. І якщо говорити про загалом про втручання,
то їх можна коротко розділити на три частини або три форми втручання, три елементи, напевно, правові втручання у право мирного володіння майном. Це, по-перше, можливість позбавлення або, можна навіть сказати, експропріації майна, вилучення майна, націоналізації майна. Друга можливість втручання – це регулювання самого користування майном. Ну, знову ж таки, номінальна в розумінні конвенції користування, тому що ми говоримо про не про класичну тріаду користування правами, відповідно до статті, до положень національного законодавства, скажімо так, а скоріше до цілу низку економічних прав, які випливають із прав майнового характеру, ну, латиною будемо говорити права in rem, і прав зобов'язувального характеру, що відбувають із відносин між приватними і публічними особами, тобто прав in personam. І третя можливість, я вже сказав про дві можливості, тобто два попередні види втручання у право мирного володіння майна, це позбавлення майна, вилучення майна, різні форми вилучення майна, такі як експропріація, націоналізація, конфіскація. По-друге, це регулювання користуванням майном у цьому широкому розумінні користування, поняття користування. І третє, це саме втручання з самим змістом права власності. І тут же можна перейти, власне, до визначення того, що ж є правом власності відповідно до конвенції. Якщо звертатися до тексту, французького тексту конвенції, порівняно з англійським, то ми говоримо в англійському тексті про таке поняття, як possessions. Possessions, його відобразити повністю, напевно, і в українському словниковому, термінологічному так, сенсі досить важко, тому що це поняття, яке досить широким з точки зору, знову ж таки, статті 1 протоколу 1, і воно має досить автономне значення в контексті самої статті 1 протоколу 1. Але можна, по-перше, зазначити, що от сам термін «мирне володіння майном», який порівнюється з терміном в французькій мові «bien», він складається з наступних трьох характеристик. Перша характеристика – це характеристика того, що саме мирне володіння майном не обмежується володінням фізичними об'єктами власності або якимись предметами, фізичними предметами. По-друге, саме поняття мирного володіння майном, воно складається із прав та інтересів, які становлять майно, які можуть вважатися майновими правами і, відповідно, можуть створювати це мирне володіння майном в широкому розумінні в статті 1 протоколу 1. І, в принципі, можна говорити про третій елемент, пов'язаний із визначенням поняття права мирного володіння майном. Це, скоріше за все, таке поняття, як право власності або право забезпечення мирного володіння безпосередньо предмету власності. Тобто, якщо ми починаємо з першого, ми говоримо, що право мирного володіння майном не обмежується володінням фізичним майном. Потім ми говоримо про певні майнові права і інтереси. І по-третє, ми вже тоді говоримо про сам фізичний об'єкт майна. Ну, якщо так коротко можна охарактеризувати, це складає, в принципі, таке досить широке розуміння мирного володіння майна в контексті статті 1 протоколу 1. А третє, приклад, можете привести? Так, в принципі, можна привести і приклад, і можна більш широко розкрити всі три поняття. По великому рахунку, якщо говорити про те, як можна оцінити, чи є певний суб'єкт правовідносин, так би мовити, чи належить до сфери регулювання статті 1 протоколу 1, то можна спершу, і потрібно спершу, напевно, встановити, чи можна цей об'єкт права мирного володіння майном, чи має він, по-перше, якесь комерційне, економічне значення чи вартість, чи можна його передавати, і це практика суду часто досить розглядає, в спадщину, або чи має він якусь комерційну, економічну вартість. Тобто можна говорити про
наявність можливості передати певний об'єкт права мирного володіння майном шляхом його продажу, передачі іншим прав особам. І так далі, іншим особам або групам осіб. Або і фізичним, і юридичним особам, як це передбачено статтею 1 протоколу 1. Фізичні об'єкти, фізичні речі, фізичні те, що можна потрогати. Правильно? Так. Це стосується от, шкаф, стіл, стілець і так далі. Це більш-менш зрозуміло, і чи співпадає це з національним визначенням майна? Чи також є розбіжності? Є розбіжності, які саме виникають в практиці Європейського суду з прав людини, які пов'язані, мені здається, в першу чергу з походженням практики Європейського суду з прав людини, в тому числі з країн англосаксонської правової традиції, в яких класичного підходу, ну, скажімо так, пострадянської цивілістики до визначення поняття права власності, який заснований на тріаді прав, ну, в цих системах фактично ми з ним не зустрічаємося. Тобто можна говорити про таку конвергенцію підходів, який склався в англосаксонській правовій традиції і підходу, який склався в континентальній правовій традиції стосовно того, що право мирного володіння майном, деякі автори стверджують, що воно визначається не трьома критеріями тріади, а визначається 22 критеріями різними, які стосуються от саме цього економічного змісту об'єкту власності, об'єкту мирного володіння майном, який складається не тільки з фізичного об'єкту, але й прав, які стосуються і економічних інтересів, які узгоджуються з цим об'єктом власності. Це такий доктринальний підхід. Він, можливо, може бути трохи складним, але для того, щоб його з'ясувати, мені здається, найпростіше підходити до саме поняття права мирного володіння майном через саме поняття втручання. Якщо ми говоримо про форми втручання, і, можливо, це простіше навіть говорити про самі форми втручання спочатку, для того, щоб з'ясувати, чи є певне майном, насправді, правом мирного володіння майном в розумінні конвенції. Тому що, коли ми говоримо про умови дотримання положень статті 1 протоколу 1, то ми говоримо про можливість втручання у право власності, яке повинно бути законним, переслідувати законну мету. І ми говоримо в тому числі про пропорційність або співмірність втручання у право власності. До речі, деякі джерела кажуть не про законну мету, а про легітимну мету. Чи є різниця? Є. Законна мета – це мета, яка де-факто є законною на даний момент. Легітимна мета – ми скоріше говоримо про мету, яка може бути не закріплена в законі, яка потенційно може існувати в законі. Ну, напевно, ця різниця полягає в тому числі між поняттями, які закріплені в англійській мові і в самому оригінальному тексті конвенції, тобто lawfulness and legitimacy. Lawfulness сама по собі є поняттям, яке пов'язано з чимось, з якимось процесом, заснованим на законі, а legitimacy – ну, пов'язано з легітимністю, тобто з чимось, що може бути потенційно законним, але не є законним на даний момент. Чи може законна мета суперечити? Легітимні і легітимні міти не співпадати. І не бути легітимною метою. Може. Практика суду теж говорить про це, тому що ми говоримо про таку категорію в рамках статті 1 протоколу 1, як доступність і передбачуваність закону. Тобто, коли ми проходимо цей трьохрівневий тест, про який стаття 1 протоколу 1 говорить, це саме тест, пов'язаний із визначенням того, чи є втручання законним, чи переслідує воно законну мету, чи є воно пропорційним, то ми в першу чергу розглядаємо наявність таких ознак закону, знову ж таки, як передбачуваність і доступність закону. Передбачуваність, ми говоримо про такий критерій, як можливість зрозуміти наслідки застосування певної правової норми до певних фактичних обставин справи особою без наявності навіть додаткової правової допомоги в ідеальному варіанті або з наявністю в неідеальному варіанті.
І тут законом в розумінні конвенції і додатковим критерієм визначення законності є, наприклад, стала судова практика національних судів, яка допомагає зрозуміти, чи в певних випадках втручання було передбачено законом. Чесно кажучи, звучить досить заскладно. Якщо на прикладах тріада, що є майном? Ну, можна взяти один з прикладів, який стосується такого поняття, як клієнтель або гудвіл. От класична справа Європейського суду з прав людини, справа Ятрідіс проти Греції, в якій розглядається саме поняття того, що є клієнтель. Тобто ми говоримо про позбавлення можливості власника кінотеатру користуватися самим приміщенням кінотеатру і втрату ліцензії на відповідно комерційну діяльність, пов'язану із показом фільмів. Заявник, яким є кінотеатр, втрачає відповідно не тільки майно або можливість користуватися своїм фізичним майном, яким є кінотеатр, але й втрачає можливість користуватися певними правами, пов'язаними із майном, які пов'язані із ліцензією. І крім того, він втрачає економічні права. Тобто це весь спектр якраз трьох критеріїв зустрічається в одній справі. Тобто тут і фактично втрачається і права, які випливають із ліцензії, тобто право на отримання комерційного економічного прибутку від певної комерційної діяльності. Ну, це дійсно, насправді, досить складна матерія з точки зору автономності концепції по статті 1 протоколу 1. І тут слід зазначити, що загальний підхід практики Європейського суду не давати формулювання і визначення цих автономних концепцій 100% визначеністю. І це дуже сильно пов'язано із, в тому числі, розвитком економічних відносин. З'являються нові форми власності, з'являються нові можливості створення права власності. От можна сказати, наприклад, те ж саме і про інтелектуальну власність. Класична справа Європейського суду з прав людини – Анхайзер-Буш проти Португалії, рішення Великої Палати, де розглядалося питання того, чи є патент або певна інтелектуальна власність, пов'язана із, ну, скажімо так, там, право на власну назву пива, Будвайзер, чи є це, чи пов'язано це з правом мирного володіння майном в розумінні статті 1 протоколу 1. Тобто сама концепція, автономна концепція мирного володіння майном, вона є гнучкою концепцією, яка дозволяє в кожному конкретному випадку розглянути, чи є певний об'єкт матеріальної і нематеріальної власності, скажімо так, чи підпадає він під захист статті 1 протоколу 1. Сам об'єкт права мирного володіння майном, сам по собі, він не повинен бути абстрактним. Він повинен бути об'єктом, який може бути передано, наприклад, як я вже казав, у спадщину або продано. Тобто він повинен мати певну комерційну, економічну цінність і економічну вартість. Ну, це загальний такий доктринальний підхід. Ми можемо говорити про багато різних об'єктів права власності або похідних об'єктів права власності. Ну, напевно, приклад інтелектуальної власності є найбільш вдалим. Коли ми говоримо, наприклад, про можливість створення музичного твору, так, і можливість створення на підставі музичного твору, можливість, наприклад, створення реміксів, похідних версій твору, які потім попадають, ну, в такий, в категорії економічного, комерційного використання, як наслідком це приносить і певний прибуток, ці права можуть передаватися, вони можуть фіксуватися, можуть існувати певні заборони на користування цими правами. Тобто, напевно, інтелектуальна власність є найбільш яскравим прикладом того, як можна розуміти поняття власності в цьому сенсі. Менш яскравим, напевно, прикладом і найбільш консервативним з точки зору практики Європейського суду з прав людини є підхід статті 1 протоколу 1 до соціальних прав. Це якраз те питання, яке розглядалося в практиці Європейського суду з прав людини неодноразово. І тут загальний підхід, який виробився в практиці Європейського суду, є досить обмеженим з точки зору статті 1 протоколу 1. І це, зокрема, пов'язано з такою концепцією, як концепція законних сподівань. Це сподівання на що? Сподівання,
що хтось щось може отримати, надати, так. якісь Ну, це блага. сподівання, ну, ми можемо говорити, якщо ми порівнюємо цими комерційними економічними цінностями, так, які вже існують і можуть передаватися особами або можуть отримуватися особами, то тут ми скоріше говоримо про якусь гіпотетичну категорію, яку особа може отримати внаслідок існування певних положень закону. І відповідно, крім положень закону, повинен існувати певний механізм реалізації цього соціального права. Тут можна говорити і про таке поняття, як право на отримання пенсії, право на отримання певних соціальних привілеїв для соціально незахищених груп і так далі. Тут практика Європейського суду з прав людини якраз дуже обережно ставиться до поняття того, що є власністю в розумінні статті 1 протоколу 1. Чи є критерії для оцінки? Критерії для оцінки є. Знову ж таки, наявність закону, який чітко встановлює право на отримання певного соціального привілею або певного соціального, з певної соціальної соціального об'єкту власності, скажімо так, потенційного об'єкту власності. Тобто, можемо говорити про таку категорію, досить класичну, яка існувала на підставі норм, в тому числі, Житлового кодексу і різних положень законодавства, пов'язаних із державною службою, як право на отримання квартири. Тут якраз досить складна категорія, яка не розглядається в практиці Європейського суду з прав людини, як категорія, ну, яка затверджує, скажімо так, якраз можливість існування законних сподівань на отримання такої власності за будь-яких випадків. Тобто ми говоримо скоріше про ситуації з законними сподіваннями, коли право на отримання певного об'єкту власності чітко закріплено в законі. Можливо, воно підкріплено судовою практикою, яка чітко регулює можливість отримання цих об'єктів власності. І, напевно, існує загалом, як з точки зору і законодавства, так і з точки зору судової адміністративної практики, досить чіткий механізм, за яким чітко встановлюється можливість отримання, наприклад, житла у власність певної особи. Чітко встановлені критерії, чітко встановлені строки, чітко встановлені механізми, органи відповідальні і інституційно, і законодавчо, і з адміністративної точки зору є чіткий, зрозумілий процес отримання, знову ж таки, наприклад, житла у власність. Декларативність в цьому випадку положень законодавства, воно не створює законних сподівань. Тобто просто закріплене в практиці, ну, скажімо так, в національному законодавстві гіпотетичне право на отримання певного соціального привілею з точки зору статті 1 протоколу 1, воно не створює право мирного володіння майном. Наприклад, гіпотезою можна назвати гіпотетичним, так, декларуванням, гіпотетичним отриманням, гіпотетичною можливістю отримання це право на житло. Держава така ще радянська у нас усталена є уявлення, що держава кожному має надати житло. Більш конкретно, от там, де є умови, там, де дійсно законодавчий акт, як такий, генерує ці законні сподівання. Чи можете назвати приклад? Приклади стосуються, напевно, таких країн. Можна говорити про такі приклади, які стосуються Азербайджану. Була така досить відома справа Акімова проти Азербайджану, де розглядалося питання якраз отримання у власність квартири на підставі закону і на підставі рішення Національного суду, яке чітко встановлювало обов'язок надати квартиру особі. Тобто тут існувало як право закріплено в законі, так і механізм реалізації цього права через виконуване і остаточне судове рішення, яким встановлювався і закріплювався механізм надання цього об'єкту власності особі. Тобто можна говорити про це. З точки зору практики стосовно України, можна говорити про таку справу, як Остапенко проти України, де право тимчасового користування земельною ділянкою, довготривале тимчасове користування, скажімо так,
розглядалася з точки зору практики Європейського суду з прав людини як право мирного володіння майном в розумінні статті 1 протоколу 1. Тобто є різні підходи, різні форми до визначення, чи є певне законне сподівання в кожному випадку. Але от найскладніше, напевно, можна говорити про питання реституції майна, і можна говорити про справи, які стосуються в тому числі повернення націоналізованого церковного майна. Певні рішення були стосовно цього і по Україні, які стосувалися статті 1 протоколу 1, де розглядалося питання якраз наявності законних сподівань на отримання майна, націоналізованого в 30-ті роки, у власність церковних громад, які стверджували, що вони користувалися цим майном в 30-ті роки до моменту його націоналізації радянською владою. Тобто якраз питання реституції, вони є найбільш складними, тому що тут розглядається і питання наявності, ну, можна так це охарактеризувати, як волі держави, політичної волі держави, створити певне законодавство, яке передбачатиме і, можливо, якийсь механізм індексації вартості націоналізованого майна, і якийсь механізм повернення цього майна. І можна згадати тут таку справу, як Гайдук та інші проти України, яка стосувалася неможливості повернення проіндексованих вкладів в Ощадбанку тим, значить, особам, які мали ці вклади на момент 91-го року. Тобто тут Європейський суд підійшов до цього питання з точки зору якраз того, що стаття 1 протоколу 1 не гарантує право на повернення проіндексованого вкладу, і відповідно проіндексований вклад, який проіндексований, скажімо так, знову ж таки, з доброї волі держави, не є власністю в розумінні статті 1 протоколу 1. Відповідно, законодавчий акт або договір, або ліцензія. Ну, з ліцензією, договором більш просто, там визначено, що має бути в результаті настання певних умов. Вони генерують цей майновий інтерес, який саме їх захищається. Складніше з законодавством. Якщо законодавство чітко визначає умови отримання якихось благ, то, відповідно, можна говорити про генерацію такого майнового інтересу. Якщо змінюється законодавство, чи може бути це втручанням в практиці Європейського суду? Держава, наприклад, я не знаю, скоротила свої виплати, які є соціальними за своєю природою. Це добра воля держави. Сьогодні економіка на такому рівні, завтра на іншому. І, відповідно, дійсно певні, скажімо так, зміни можуть бути. Втручання. Ми говорили про те, що є втручанням і які є форми втручання. Якщо я можу говорити про форми. Абсолютно. Є форми втручання різного характеру, і вони, в принципі, виписані в цих трьох правилах, які розглядаються за статтею 1 протоколу 1. Тобто, ключове правило – це, знову ж таки, правило пов'язано із, верніше, ключова форма втручання – це саме позбавлення власності особи в будь-якій формі. Тут можна говорити про такі форми, як націоналізація, експропріація, вилучення майна, конфіскація майна і так далі. Можна говорити про певне регулювання майна або за контроль, говорити про контроль щодо реалізації права мирного володіння майном. Тут є багато випадків, є випадки, пов'язані із, так би мовити, певними економічними об'єктами, щодо яких держава здійснює регулювання і, наприклад, через інститут ліцензій. Ліцензій, наприклад, через інститут дозволів, через інститут надання певного доступу до управління майном або регулювання управління майном в якомусь вигляді. Ну і тут можна говорити про такий приклад, як приклад користування персональним автомобілем. Автомобіль – це майно, але для того, щоб ним користуватися, його потрібно зареєструвати в встановленому в національному законодавстві порядку, отримати дозвіл і водійські права для того, щоб керувати автомобілем. Тобто відбувається певне регулювання
користуванням об'єктом права мирного володіння майном. Регулювання є втручанням, але ще не порушенням. Зовсім ні. Так, тут якраз з точки зору того, так би мовити, чек-лісту, який існує по відношенню до або алгоритму оцінки того, наскільки певне втручання призводить до порушення вимог конвенції, можна говорити про таке положення, як положення щодо співмірності втручання у певне право мирного володіння майном, або пропорційність втручання у певне право. Тобто у випадку експропріації, націоналізації майна, вилучення майна, і ці положення конвенції, до речі, повністю збігаються з положеннями Національної конституції, статті 41 Конституції України, де мова йде про зобов'язання держави у випадку вилучення майна компенсувати його вартість. Тобто навіть за умови вилучення майна у особи, юридичної чи фізичної, у випадку наявності відшкодування і компенсації шкоди цій особі, такого порушення вимог конвенції не буде. При цьому розглядається можливість компенсації навіть не з точки зору, в більшості випадків, відповідно до практики Європейського суду, не з точки зору комерційної вартості або ринкової вартості певного майна. Тобто держава може застосувати до процедури відшкодування збитків, пов'язаних із вилученням майна, певні алгоритми, певні критерії, які надають можливість відшкодувати, ну, умовну номінальну вартість майна, визначену в механізмі, національному механізмі, наприклад, індексації вартості, як це відбувається в деяких країнах. Як такого списку відносин власності, які захищаються конвенцією та статтєю 1 протоколу 1, не існує, оскільки розуміння права власності є автономним і досить широким у розумінні конвенції, знову ж таки. І тут можна навести деякі права, що захищаються конвенцією, і цей перелік, напевно, не є вичерпним. Захист цих прав гарантується відповідно до статті протоколу 1. Тут можна говорити про наступні права. Права на речі та майно, існуючі володіння або фактично існуючі права власності, права щодо вимог, боргів та звернення на певне майно, економічні, комерційні, підприємницькі та професійні інтереси, дозволи та ліцензії, пенсії та соціальні виплати за певних умов, спадкові права та правонаступництво, майно, власність юридичних осіб, асоціацій, компаній, власників акцій, права та інтереси акціонерів. І цей, знову ж таки, перелік не є вичерпним. Якщо говорити про соціальні права, я тут згадав про те, що, в принципі, є певні виключення, пов'язані з соціальними правами, тобто можна говорити про існування певного соціального права за наявності його закріплення в законі, в нормах законодавства або в судовій практиці і за наявності певного механізму реалізації цього права. Тут можна говорити і про можливість реалізації цього права через механізм виконання судового рішення, оскільки відповідно до статті 1 протоколу 1 судове рішення, яке створює борг, є правом власності в розумінні статті 1 протоколу 1. І тут можна говорити про класичні грецькі справи, така справа як Strand Greek Refineries, які стосувалися експропріації, націоналізації земельної ділянки державою по відношенню до власника, який мав, знову ж таки, цю земельну ділянку у своєму розпорядженні. І, відповідно, проблеми, які були пов'язані із виконанням судового рішення щодо компенсації вартості цієї земельної ділянки на підставі рішення третейського суду. Мова йде про класичний приклад того, що судове рішення, як таке, створює власність і створює відповідні, ну, ми не говоримо вже про наявність навіть законних очікувань, ми говоримо про фактичне існування власності, ми говоримо про необхідність виконання цих зобов'язань, які взяла на себе держава відповідно до наявного судового рішення. Щодо легітимності втручання, тут особливо хотілося би підкреслити, що в практиці Європейського суду з прав людини існує
досить велика різниця між наявністю втручання на підставі забезпечення громадських інтересів або втручання на підставі загальних інтересів, або англійською мовою це звучить як in the public interest. І слід зазначити, що загальні інтереси або публічні інтереси з точки зору практики Європейського суду з прав людини, вони не завжди можуть збігатися з інтересами держави. Хоча держава в певних провадженнях в Європейському суді може стверджувати, що втручання відбулося на підставі саме цих загальних інтересів. І тут прикладом може бути суттєве зменшення, наприклад, соціальних виплат в умовах економічної кризи. Практика Європейського суду з прав людини говорить про те, що безпосередньо суттєве зменшення соціальних виплат в деяких випадках може порушити оцей справедливий баланс, пов'язаний з втручанням у право власності, особливо у випадках, коли саме соціальне право, яке забезпечувалося на підставі національного законодавства, національних правових механізмів, воно зникло. І тут якраз принцип пропорційності може бути порушено. Але також практика Європейського суду говорить про те, що зниження в розумних рамках, в рамках пропорційності певних соціальних виплат і привілеїв, воно в принципі може відповідати положенням статті 1 протоколу 1 в зв'язку з забезпеченням от саме державою цього справедливого балансу і співмірності форм втручання. Тобто якесь заниження певних соціальних виплат або несуттєве скасування соціальних виплат, як це відбулося в таких державах, як Угорщина або Греція, воно не призвело до визнання порушення статті 1 протоколу 1 саме з точки зору зменшення таких соціальних виплат. Слід ще зазначити, що сама концепція пропорційності і справедливості втручання також передбачає такий елемент, як елемент наявності дотримання процесуальних вимог щодо втручання. Тобто матеріальних, в тому числі, вимог несвавільності національних судових рішень. І тут можна говорити про таку справу, як Вонтас проти Греції, де мова йде про саме недотримання національними судами положень національного законодавства, яке регулювало легітимність втручання у певне право. Тобто національні суди, не мотивуючи свої рішення, не виконали обов'язкові вимоги національного законодавства, що призвело до порушення статті 1 протоколу 1. Тобто стаття 1 протоколу 1, вона містить ще такий процесуальний елемент, який допомагає оцінити, чи було певне втручання у право власності пропорційним. Я вважаю, що якраз оцей елемент процесуального захисту, він додає до якраз оцінки можливого чи можливої пропорційності втручання у відповідне право власності. Але також його можна розглядати оцінкою і легітимності втручання, і в принципі з точки зору законності можна дивитися на цей сегмент, тому що якщо знову ж таки втручання відбувається не на підставі національного закону, то тоді виникає відповідна проблема з точки зору того, на чому ж, власне, відбувалося саме втручання у право власності, на підставі чого. І тут і елемент відповідності втручання нормам матеріального законодавства, і не тільки, напевно, матеріального законодавства, буде відігравати важливу роль. Як приклад, можна навести ще стосовно співмірності і справи стосовно порушення митних правил, справи стосовно застосування санкцій за несплату податків або некоректну, ну, номінально некоректну в національному розумінні сплату податків. Тут можна говорити про рішення і стосовно прийнятності по Україні, наприклад, таке рішення як Massa Invest Group проти України, рішення стосовно неприйнятності, де мова йшла про те, яку саме ставку податку ПДВ мали застосувати національні органи влади по відношенню до економічних транзакцій заявника. І відповідно суд прийшов до висновку про відсутність
так би мовити, матеріальної складової порушення, визнавши цю заяву неприйнятною, з точки зору того, що питання оподаткування розглядаються Європейським судом з прав людини досить обмежено в практиці Європейського суду з прав людини. Тобто Європейський суд з прав людини буде розглядати ці питання, як у справі Щокін проти України, тільки з точки зору явної незбалансованості, втручання держави у ці права заявника з точки зору надмірного або необґрунтованого, непропорційного, неспівмірного оподаткування певної комерційної чи іншої діяльності. Тепер, власне, щодо позитивних зобов'язань по статті 1 протоколу 1. Тут можна говорити про те, що держава зобов'язана створити і інституційну, і законодавчо, створити такі передумови, за яких право мирного володіння майном забезпечується. Можна говорити про те, що ці позитивні зобов'язання стосуються як відповідних норм законодавства, так і самих дій держави, пов'язаних із регулюванням права мирного володіння майном. Таким прикладом може бути справа, знову ж таки, Совтрансавто проти України, де розглядалося питання того, яким чином національні муніципальні органи реєстрували зміни до певного статутного фонду, товариства з точки зору зміни власності на акції цього товариства. Відповідно, якраз порушення статті 1 протоколу 1 стосувалося не дотримання позитивного обов'язку держави належним чином регулювати зміни додаткових емісій акцій до цього товариства. Іншим прикладом такого позитивного виконання такого позитивного обов'язку можна розглядати концепцію виконання рішень національних судів, де, зокрема, право законної вимоги на виконання судового рішення розглядається в контексті поняття майна, відповідно до статті 1 протоколу 1, і, відповідно, повинно забезпечуватися державою з точки зору, от, зокрема, фінансування бюджетних витрат на виконання судових рішень. Це теж та проблема, яка може розглядатися з точки зору наявності позитивних зобов'язань держави. Загалом слід зазначити, що основною метою статті 1 протоколу 1 Європейської конвенції з прав людини є попередження свавільного застосування положень стосовно обмеження права мирного володіння майном. І слід зазначити, що практика Європейського суду з прав людини якраз підкреслює цей загальний підхід, який відображений в статті 1 протоколу 1. Тому не випадково, що саме практика стосовно України, яка викладена приблизно в більше ніж 300 рішень Європейського суду з прав людини, є якраз тим досить цікавим і, можливо, необхідним матеріалом для подальшого вивчення і застосування в практичній роботі судів та суддів.